справжнім творцем мистецтва різьблення Сіверщини по праву можна вважати народного майстра Миколу Панька. Микола Леонідович – художник свого часу, який виступає спадкоємцем і носієм особливостей та духовних здобутків своїх пращурів. Він вміло і вишукано оздоблює вироби традиційним польським орнаментом, тонко відчуває форму предметів і добре знає властивості матеріалу. Автор постійно експонує свої твори на художніх виставках – обласних, всесоюзних, міжнародних. За роки наполегливої творчої праці було створено близько 600 творів, серед яких 30 виробів зберігається у Сумському художньому музеї імені Никанора Онацького. В багатьох творах майстра найчастіше зустрічаємо елементи солярної символіки, тобто символіки сонячної стихії – сонця, що бере початок ще за язичницьких часів. Ромби, зубці, трикутники та кола органічно співіснують на дерев'яній поверхні тарелі майстра. На світлу метлі виробу по центру виділяється велика 12-полісткова розетка квітка, що гармонує з іншими 6-полістковими розетками, які густо розміщені по колу та чергуються з великими ромбами. На сьогодні Микола Панько гідно продовжує традиції народного різьбленого мистецтва Чернігівщини.